Бажаю здоров'я. Сьогодні 12 квітня 2024 рік і, як завжди, у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Така цікава ситуація, і ще ми затронемо тему про закон про мобілізацію. І починаємо ми наш огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Район Курдюмівки, Андріївки та Кліщівки. На цьому напрямку за тиждень ворог не просунувся ні на метр, але дуже хотів. Постійні атаки і застосуванням броньованої техніки, і пішком вони йдуть, і на мопедах, на чим завгодно, але вони йдуть в атаку саме на Кліщівському напрямку. Ми теж питались відбити позиції, які ми втратили на тому тижні, але нічого у нас, на жаль, не вийшло. Зараз у нас глуха оборона і, як показує практика, цей тиждень ворог ніяк не зумів десь просунутись. Дуже гарно себе ведуть підрозділ «Сігнум», це безпілотні ударні апарати. Ось вони буквально день тому уразили якусь вантажівку, 8 колес. Навіть я не знаю, що це за вантажівка. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, що це за вантажівка, де 8 колес. Потім була вражена теж дроном «Камікадзе» розрахунок Василька. Це міномет, перший дрон підбив сам цей Васильок. Потім приїхав на мотоблоки, щоб забрати цей розбитий міномет та розрахунок. Загрузились на цей мотоблок, їхали, і «Сігнум» вдарив повністю по ним ще раз, і 5 орків було уражено. Що по атаці з технікою було позавчора ранок. Ще з тепловізором літають наші дрони, димка така, і ми не очікували, ми бачимо, такі 2 точки світяться, щось їде. Бистренько всі по тривозі навели туди орудія. Перша БМП була вражена, не скажу яким озброєнням, це поки секрет. А друга БМП, вона її об'їхала і поперла так, на швидкості такій у бік нашої піхоти. Вже артилерія не встигає навестись, бо швидкість дуже сильна. І тут ми бачимо, ця БМП підривається на міні. Повністю такий фейерверк, хто сидів на броні, розлетілись, відео ви бачите. То саме на цьому напрямку така ситуація. Тримаємо ворога цей тиждень і наносимо йому максимальні ураження. Що у нас по Часівому Яру? Іванівське. Іванівське повністю ворогом не захоплено. Там залишилось приблизно, там невеличкий клаптик, приблизно 300 на 300 метрів цього селища. Але ворог повністю його не захопив. По Богданівці. На жаль, Богданівка повністю вже під контролем ворога. Вони навіть за Богданівку зайшли і впритул до Часового Яру були. Але у нас була контратака, у нас прийшли такі кремезні бригади новенькі, і вони, коли зайшли, вони, знаєте, з корабля на бал. І вони якраз з північної сторони Часового Яра у бік Богданівці, і вони відкинули ворога до Богданівки. То там вже у нас інша оборона стоїть, і потрошки їх витісняємо. Що стосується між Іванівським та Богданівкою, там, де у нас траса від Хромова на Часів Яр, то ворог туди постійно підкріплення підвозить і атакує. Ось вчора була атака, у них було 15 БМП, куча піхоти. Атаку цю відбили, 80% техніки розбито, інші втекли. Потім вони вже без техніки заходили від 4 до 15 осіб, і їх
розбомбили просто скидами з дронів. Було там і 200, і 300, хто залишився, вони назад втекли. Ну, то, що ми їх косимо дронами камікадзами та скидами, це одне, але ворог теж дуже потужний по дронам камікадзе та скида. Особливо в районі Часівого Яра. От скидами вони так задовбали, ну, сильно закидують. Ми просто полюємо на цих пілотів. Там, ну, вони дуже грамотно працюють. У них не так, що пілот, він цепляє боєкомплект, взлітає і все. Ні, вони все по книжці роблять. У них пілот в одному місці, дрон в іншому місці. Дроном піднімається, він летить на іншу позицію, там приземляється, йому там чіпляють боєкомплект, і він летить далі вже уражати позиції наші. То дуже важко спостерігати, де саме знаходиться пілот, там, де хто там що чіпляє, там, чи забирає дрон, тих, хто ми вилавлюємо. А от пілоти у них там замасковані дуже гарно. То ворога ми не недооцінюємо, бо все працюють грамотно, і це важко проти такого ворога працювати. Також їх авіація, ну, вона тут літає як у себе вдома. То, що там на відстані скидують каби, це одне, а їх вже винищувачі, які можуть просто скидувати на голови і розстрілювати позиції, вони літають і над Часівим Яром, вони навіть і розвертаються над Константинівкою. Я не розумію, чому у нас тут немає ПВО, тому що вони літають як у себе вдома, вони нічого не бояться. Треба вирішувати це питання. Я думаю, я не один це розповідаю, всі в курсі діла. Ну, потрібні БК. БК потрібні для того, щоб вражати повітряні цілі. А так, поки що, ну, судячи по цьому тижню, критичної загрози для Часів Яру я не бачу, бо вони ще до каналу ще не дійшли, а його ще треба перейти, щоб там робити вуличні бої. Поки цього немає. Бої йдуть на підступах до Часового Яру, і наші хлопці, різні бригади мужньо боронять саме це місто. Ворог насипає сильно артилерією, літаками, мінометами, скидами, бо декілька днів ми навіть на деякі позиції не могли зайти, були і у нас поранені, бо сильно крили. Крили саме заход на позиції. Ну, зараз вже все дійшли, вже трошки відсунули ворога, трошки легше, але ну, це легше так, номінально, я би сказав, то Збройні сили працюють над тим, щоб стримати максимально ворога, виснажити його, ну а далі ми будемо йти і ми вперед. Як завжди, в кожному відео піднімаю якусь тему. Сьогодні це у нас буде закон о мобілізації. Всі ви бачили, що таке тут прийняли. Ну, я не вникаю в цю тему так, щоб досконало, але то, що я зрозумів з прийнятого закону, це просто відмазка. Ну, бронь вони поставили, просто проголосували, що бронювати людей, які не підлягають мобілізації, це депутати, це помічники депутатів, це державні посадовці, ну, ще там декілька пунктів. Ну, як так? Вони приймають закони, кого не треба мобілізувати, і не приймають закон, коли треба робити ротацію у військах і коли буде демобілізація. І кажуть, що це такий вони закон прийняли, що мотивація піде вгору для тих, хто хоче йти в армію, бо вони ще додатково хочуть зробити плюс 70 тисяч гривень для тих, хто на нулі. Та ви спитайте у кого там, хто на нулі, він скаже, давайте я вам буду платити 170 тисяч, а ви замість мене воюєте.
Вони думають, що 70 тисяч кинули кістку і все, вся мотивація. Ні. Людям потрібна мотивація інша. Вони, коли йдуть в армію, їм потрібно знати, коли вони з цією армією з війни повернуться по закону. Щоб це не було, що взяли в армію і в один кінець. Все, а назад нікого нікуди не відпускають. Так, розуміємо, війна йде, і ми не збираємося відходити, кидати зброю і йти, тому що ми там заморились. Заморились сильно, ну так і що? Треба ворога подолати. Ну, цими силами, що зараз є, це дуже важко. І потрібні ще резерви, зброя, боєкомплекти, все це потрібно. І потрібно, щоб всі солдати знали, що у них там 36 місяців, у них буде змога піти додому. Не факт, що всі там зіймуться і підуть додому. Залишаться. Я б сказав, більшість залишиться воювати далі. Бо ворог на нашій країні, його потрібно бити. Який смисл відпочивати, якщо йде війна і гинуть твої побратими? То такі справи з цим законом по мобілізації, ну, я не знаю, роблять отакими кривими руками, там все, що завгодно, але не те, що потрібно саме солдатам і майбутнім захисникам, які і пішли би в армію, але за таких умов вони ще гадають, чи йти, чи не йти. Ну, такі у нас справи. Ну, наразі ми все одно залишаємося тут, і ми боронимо нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.